Тибет – один із найзагадковіших регіонів світу. Сюди за просвітленням летять щороку сотні тисяч туристів, аби вклонитися стародавнім статуям Будди. Живих втілень цього божества в регіоні 1700 та майже 50 тисяч монахів моляться у численних храмах. У середині минулого століття Тибет об'єднався з Китаєм, тож після цього потрапити туди стало надзвичайно складно. Та наш кореспондент Тарас Корнієнко днями повернувся зі столиці Тибету, яку ще називають «місцем богів». Навіть 4 години переліт з Пекіна до міста Лхаса, столиці тибетського автономного району Китаю, вражає. Вирвавшись із павутин пекінського смогу, наш лайнер повільно, ніби теж милуючись, пролітав над засніженими Гімалаями, середня висота яких 6 тисяч метрів. Згодом гірська хвороба додасть незабутніх барв нашій подорожі. Та спершу була колоритна, з національними традиціями, зустріч в аеропорту Лхаси. В аеропорту Лхаси навручили ось такі білі шарфи, як символ миру, добра та побажання щасливої дороги. Саму історичну столицю Тибету недарма називають місцем богів, адже там розташована резиденція Далай-лами, а також знаходяться численні буддійські храми. Щоправда, сам духовний наставник Тибету Далай-лама 14-й змушений був залишити регіон ще 1959 року після невдалого повстання місцевої армії проти китайської влади та оселитися в Індії разом із урядом у вигнанні. Ця тема у комуністичному Китаї досі є болючою. Пекін закликає Далай-ламу 14-го відмовитись від сепаратистських заяв про розкол країни. Для нас дуже важливо зберегти духовні надбання Тибету. У храмах автономного району 1700 живих втілень Будди та 47 тисяч монахів. Далай-лама 14 має швидше індивідуальний вплив за кордоном, а не є духовним представником нинішнього Тибету. Лхаса – столиця тибетського буддизму. Щороку поклонитися богам сюди приїздять більше мільйона вірян. Після так званої культурної революції Мао Цзедуна в середині минулого століття частину храмів зруйнували. Та нині китайська влада запевняє – відновлення святинь завершене. Найвідоміші буддистські храми – Потала та Джоганг – внесені до спадщини ЮНЕСКО. Джоганг – найсвятіше місце Тибету. Цей храм ще називають домом Господа, адже тут збереглася унікальна статуя Будди, привезена сюди в 7 столітті. І щодня сюди приходять сотні паломників, аби здійснити кору – ритуальне поклоніння святиням. Кору віряни здійснюють, обходячи святиню по колу за часовою стрілкою. Та спершу кожен має спалити у спеціальних печах принесену з високогір'я траву, віддавши шану Будді. Поблизу кожного храму десятки молитовних барабанів. Це ритуальні барабани. Коли паломники здійснюють кору, ритуальний обхід храму, вони повинні під час молитви торкатися їх ось таким чином. Буддисти вірять, обертаючи барабан, вони очищуються від негативної карми, накопиченої в цій та попередніх життях. А на даху знаходяться дві золоті лами та колесо дхарми, як символ раннього буддизму. Ми приїхали до Лхаси потягом, тож спершу милувалися горами Тибету, а нині вражені яскравими буддийськими храмами. Це дійсно величні споруди. Поблизу Джоканга – храм Потала, колишня резиденція Далай-лами. Нині тут музей, знімати всередині заборонено. Щоправда, нам вдалося відзняти кілька кадрів молитви паломників. Комплекс збудований із двох старих будівель. У білій жив духовний наставник Тибету. Слідом за білим іде Червоний палац. За традицією, це місце молитви Далай-лами. Сюди досі приходять сотні паломників, аби вклонитися стародавнім статуям Будди. Навпроти Потали вже історія сучасного Тибету, пам'ятник воз'єднання з Китаєм та зображення партійних лідерів місцевої компартії. З Китаю Тарас Корнюк та Євген Задоя. Факти ICTV.